До речі, про самовигнання Російської Федерації з Радбезу ООН говорив днями і пан Дмитро Кулеба про те, що це питання зараз будуть активно обговорювати. Я думаю, що це все разом зараз складається докупи після того, як ви пояснили. Також, звісно, що не можемо не обговорити Білорусь. Після зустрічі Путіна і Лукашенка, багато хто з експертів говорить про те, що не дотиснув Путін Лукашенка, але знову ж таки кажуть, і пан Дмитро Кулеба говорив про те, що за нашою інформацією, за інформацією української розвідки, буде ще зустріч якась. Тому не виключається варіант того, що все ж таки Білорусь долучиться офіційно до цієї війни своїми солдатами. Сьогодні з'явилася інформація, що Білорусь обмежила в'їзд до прикордонної смуги у трьох районах прикордонної зони, так, з Україною. На вашу думку, це вони готуються чи залякують? Катю, давайте говорити про те, що візит Путіна варто було розглядати як елемент військово-політичного тиску не тільки на Україну, але і відповідно на країни НАТО. Я пояснюю, чому. Територія Республіки Білорусь розглядається Російською Федерацією як можливий плацдарм вторгнення не тільки в Україну, але й відповідно на територію країн НАТО, зокрема Польщі і прибалтійських країн. Мовиться про те, що Російською Федерацією вже декілька років розробляється план так званого сухопутного коридору з Білорусі до Калінінградської області. Він називається Сувалкський коридор від назви польського міста Сувалки. Відповідно, цей коридор проходить територію Польщі і прибалтійських країн. Наскільки серйозно країни НАТО ставляться до подібного сценарію? Давайте подивимося з вами на те, ну, скажімо так, якщо використовувати лексику росіян, я думаю, це не случайно, що в один день відбувається візит Путіна в Мінськ і, відповідно, візит прем'єр-міністра Великої Британії в Ригу, де, власне, обговорюється питання якраз посилення обороноздатності і прибалтійських країн, і Польщі. Я нагадаю, за тиждень до візиту Путіна в Білорусь Польща активно почала перекидати важку бронетехніку, в тому числі американські танки «Абрамс», які прийшли в терміновому порядку на потреби армії польської, так відповідно і танки з Кореї і системи реактивного залпового вогню. Тобто країни Заходу цілком реально розглядають можливість військової інтервенції, причому на цей раз спільної Республіки Білорусь і Російської Федерації, як Польщі, так відповідно країни Балтії. Це перше. Друге, Катя, давайте подивимося на те, що на передумови візиту Путіна. Це перекидання на території Республіки Білорусь оперативно-тактичних комплексів «Іскандер». За різними оцінками, це може бути модифікація з дальністю ураження до 500 кілометрів. Плюс, відповідно, МіГ-31К, який оснащений, власне, ракетами «Кінджал». Тобто, знов-таки, мовиться про те, що в незалежності від того, дотиснув він Лукашенка чи ні, територія Республіки Білорусь може бути використана Російською Федерацією для нанесення ракетних ударів як по території України, так, відповідно, і Польщі. До речі, не випадково, власне, після передислокації з оперативно-тактичних комплексів «Іскандер», підтверджених, на відміну від іранських балістичних ракет, Сполучені Штати і озвучили тези про те, що передають нам системи «Петріот». Чому? Тому що закрити небо треба від балістичних ракет. У нас немає захисту саме від балістичних ракет. Але якщо говорити про Білорусь, варто говорити про те рішення про три прикордонні райони, це як елемент, знов-таки, військового тиску, військово-політичного. Тримають постійні напрузі Збройні Сили України. Катю, протяжність україно-білоруського кордону 1000 кілометрів. Збройні Сили України змушені відволікати значну кількість особового складу на прикриття цієї проблемної ділянки фронту, щоб не повторився сценарій лютого 2022 року. Уявіть собі, якщо б цей контингент був задіяний, наприклад, на Сході чи, відповідно, в Запорізькій області. Темпи деокупації були б зовсім іншими. А тепер щодо можливості вторгнення. Наразі на території Республіки Білорусь дислокується 9 тисяч особового складу Збройних сил Російської Федерації. Що таке армія Республіки Білорусь?
Збройні сили цієї країни налічують за різними оцінками до 65 тисяч особового складу, 15 тисяч з них цивільна компонента. Найбільш боєздатні три бригади – це повітряно-десантна і бригада спецпризначення. Тобто в загальній кількості, Кать, вибачте, що я даю таку розлову картину, я просто, щоб у телеглядачів було зрозуміла картинка перед очима. Абсолютно, будь ласка. Загальна чисельність спільного контингенту, в кращому випадку, російського, білоруського, може сягнути, ну, 30, максимум 35 тисяч. Чи а як же 200 тисяч мобілізованих, про яких говорив пан Залужний? Катю, це питання. Я ще раз оперуємо тими цифрами, про які, які ми можемо підтвердити. Наразі на території Республіки Білорусь 9 тисяч. Що стосується 200 тисяч, про які говорив пан Залужний, то це мовиться про чмобіків так званих. Ну, пам'ятаєте, часткова мобілізація, яка була оголошена Путіним. А 320 тисяч вони мобілізували, 150 тисяч знаходиться вже в Україні. Причому це гарматне м'ясо, давайте казати відверто. Ну, відповідна інша кількість, до речі, не 200 тисяч, а 170, якщо ну, брати за основу російські дані, проходять бойове злагодження. Як на території окупованих районів Луганської, Донецької області, так і відповідно Республіки Білорусь. Але, Катю, основне, ці 170 тисяч не перекинуті на території Республіки Білорусь. Це основне. Підсумки візиту, я ще раз, на мою думку, чому він, про що йдеться, власне, і чому він літав. Розширений характер військово-технічної співпраці, про що вони говорили. Про що мовиться і що мається на увазі? На озброєнні Республіки Білорусь наразі знаходиться 1400 танків Т-72Б. Щоб ми розуміли, наразі Збройні сили Російської Федерації змушені розконсервовувати відвертий металобрухт, танки Т-62, Т-64. 62-64 роки випуску. Тобто 72, відповідно, так само року випуску. Тобто це більш модифікована, модернована версія танків. Причому цей танк Т-72 є основним як Збройних сил України, так і відповідно країни-окупанта. Мовиться про те, що Путін отримує можливість от такої кількості отримання кількості бронетехніки. 1400 в бойовому стані, не на консервацію, уявіть собі. Якби мовилося там про консервацію, як в Російській Федерації, питань нема. І друге, склади армії Білорусь. Це снаряди калібром 152 і 122 мм, які так конче необхідні росіянам. Ви пам'ятаєте напередодні візиту повідомлення британської розвідки про снарядний голод у росіян? На мою думку, ці два питання були ключовими. Віддайте нам свої арсенали. Відповідно, отримайте від нас оперативно-тактичні комплекси «Іскандер», ну і подальші гарантії так званої економічної допомоги. Пане Дмитре, ви на початку цієї відповіді говорили про те, що зараз Росія і Білорусь можуть загрожувати і Європейському Союзу, зокрема так. Польщі, країнам, це країна НАТО. Що це їм дасть? Ну от нападає там Білорусь на Польщу. Хіба в них є засоби, ресурси, сили, аби відкривати ще один фронт? І абсолютно зрозуміло, якою буде відповідь країн НАТО або ж тієї ж самої Польщі, якщо її так суперактивно не підтримують країни НАТО. Катю, Сувальський коридор оглядається як Ахіллесова п'ята блоку НАТО. Це оцінки самих спеціалістів блоку НАТО. Якщо говорити про те, я не виключаю як прямого військового вторгнення, так і знов-таки елементів військового тиску на країни НАТО. В моменті перешкоджання військово-технічній допомозі нашій країні. Тобто вони показують, або ви припиняєте ставити на паузу допомогу Україні, або ми розширюємо плацдарм військового конфлікту за рахунок Республіки Білорусь, але безпосередньо з країнами НАТО. І погодьтеся, Катю, тут питання, чи не буде використана та сама тактика 2014 року, коли російські чмобіки будуть у вигляді ну, таких незрозумілих ополченців, чи взагалі структур інтегрованих армійські підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь. Тобто в будь-який момент Росія скаже, так це не ми на Польщу напали, це Республіка Білорусь відповіла адекватно.
А тоді ми вже як країна ОДКБ будемо підтримувати дружню союзну нам країну. Елемент тиску, Катю, в першу чергу. І знаєте, не тільки в моменті військово-технічної допомоги нашої країни, але й головне – змусити Зеленського сісти за стіл перемовин. Катю, давайте згадаємо з вами разом ті повідомлення в засобах масової інформації вже провідних західних країн напередодні візиту Путіна і Зеленського. «Вашингтон-Пост». Ну це ж, погодьтеся, не московський комсомолець, правильно, авторитетне видання. Стаття виходить, знаєте, які основні тези? Україна має погодитися з російським статусом Криму. Це буде першим сигналом для закінчення активної фази війни і мирних перемовин. Стаття в The Economist, яку всі цитують, інтерв'ю Зеленського і відповідно Залужного. Наприкінці цієї статті ті самі тези. Україна має фактично відмовитися від Криму. Катю, раз по разу вкидаються тези можливих територіальних поступок. І давайте згадаємо так звані дипломатичні зусилля лідерів західних країн. Телефонна розмова Макрона з Путіним, після якої Макрон виходить з досить несподіваною для всіх країн Заходу заявою: «Дайте гарантії Російській Федерації». Цього не очікував ніхто. Давайте згадаємо дипломатичну активність Ердогана про можливість мирних перемов між Україною і Росією. І якщо ця сукупність фактів, як то кажуть, складається пазли, то варто говорити, що Сувалський коридор – це і є черговим поштовхом підштовхнути країни Заходу, щоб вони натиснули на Україну з моменті якраз сепаратного миру.